Запорізькі майстрині зробили картину з маскувальних сіток, оформили полотно в жовто-синіх кольорах із використанням різних відтінків зеленого. Завдовжки картина – 7 метрів, завширшки – 3,5. Розповідає її авторка, волонтерка Тетяна Листопад. Жодного макету або ескізу попередньо не робили. Єдина складність – знайти тканину відповідного відтінку, каже Тетяна Листопад. Тобто я роблю ескіз прямо тут. Прямо на сітки. Для мене ця сітка, ну, як вишивка, тільки її перетворюю на малюнок. Ми тут зробили два дуба. Дуб – це символ Запоріжжя. Також ми вирішили зробити як наш прапор. Така ідея в нас була зробити прапор. І також наші квітки йдуть волошки, маки і калина. Плетуть маскувальні сітки запорізькі майстрині з 2014 року. Волонтерка Катерина Вінюченко за фахом спеціаліст з легкої промисловості. Каже, набуті знання допомогли розробити спеціальний розкрій для заготівок. Завдяки чому сітки стали легшими та кращими у користуванні. Коли зараз ми беремо свої замовлення від хлопців, перше – це де ви, ну, тобто ні локаціон, ні локація, да, там геолокація, а саме де ви, яке у вас… Який у вас напрямок, який колір, де ви будете стояти, з чим ви будете працювати, розмір, якщо це посадка, це одне, якщо то сніг, ну, наприклад, там десь в стороні Білорусі, це один сніг, це один колір, наш сніг – інший колір, донецький, там, луганський сніг – іншого кольору. Це все враховується. Тому що, якщо робити, то робити гарно. З 24 лютого було сплетено 820 сіток. Якщо кожна сіточка, ну там різні розміри, ну скажімо так, в середньому 20 квадратних метрів, то ну, десь 16 тисяч квадратних метрів сіток – це з 24 лютого. Якщо рахувати ті часи, я взагалі, ну, мені лячно сказати ту цифру. Тисячі квадратних кілометрів. Якось ми порахували ще тоді, десь у 20-му році. Я сказала так, Дніпро ГЕС ми би накрили нашими сітками і проспект Соборний ми би накрили своїми сітками.